ми приходимо з філософії, місці, де можна орендувати чудову або нечудову машину. Ми забронили собі машинку невеличку Nissan Micra, сподіваємося, що ми її вже заберемо. Як тобі самі греки на перший погляд? Люблять поговорити, дуже люблять поговорити. Окей, до нових зустрічей, па-па. Everything half price називається. В общем, дідок каже, все по пів ціни і вообще можна хоч пів магазину, все по пів ціни. Перегружена відвідувачами грецька кафешка. Там уже там. Нема не сісти. Записувалися ще 2 місяці назад.
і боялися, що не будете покушати. Але повезло, повезло, ледве сіли. Це кажуть, заскочили в останній вагон. You have four takeaway, yeah, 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 yeah. You have four takeaway, yeah, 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 yeah. You have four takeaway, yeah, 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 yeah. You have four takeaway, yeah, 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 yeah. Hey, hey. Будь-ка, буде направо поворот після мостика сразу же. Нема ніяких більш інших варіантів. Ні, ну просто предупреждаю, що там буде. І для нашої машини це ще доволі просторний. Ага. Дивіться, по яким гарним краєвидам ми їдемо. Огонь. Проїхали щойно самий складний участок нашої дороги і ще причому в тумані проїхали. Ми вже в прикритті, а водій просто шикарен. Сподіваємося, що скоро з нього вийдемо, тому що стрьомно. Дороги вузькі, з поворотами, і можна кудись вилетіти. Та ні, ми переживаємо за те, що вийду не буде ніякого. Ну це теж, так. Да. Ми їдемо подивитись на viewpoint Оксія, Вікос каньйона. І, ну, по фоткам там дуже гарно, але якщо буде ось такий туман, то і не думаю, що там буде дуже гарно. Ми приїхали на viewpoint Оксія каньйону Вікос. Тут відкривається чудовий вид на туман, який наразі огортує каньйон. Але, в принципі, ми можемо подивитися фоточки в Google картах і можна знайти, що ми мали тут побачити. Насправді ні, вже під 10-11 годин тут приїжджають дві великі лодки з людьми, і вони всі вигружаються на цей пляж і заповняють його. І все, і тут вже стає не так романтично і не так затишно. Сталося страшне. Ми купили тікети
метро за 10 євро в одну сторону. Я, ну, їдемо, ми вже сіли в метро, там з гори пополам розібралися, куди сісти. І я такий кажу: Олю, типу, такі дорогі тікети, такі дорогі тікети, як таке може бути. І потім розумію, що ще не можна знайти свій тікет. Ну, тобто тікет десь пропав. Ми такі: окей, окей, перелякалися, прошукав все і домовився, типу, ну, постараємося, щоб не було кондуктора, нічого страшного. Їдемо, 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 приїжджаємо до нашого місця Монтераки Стейшн. І тут мені кажу: Оля, а щось там на виході, ну, тікет на вход пробивається і на виході теж є. І Оля каже: да, це може бути. Thank you. І Оля каже: да, це може бути. А в ітозі дійсно ми виходимо з метро і бачимо, що для того, щоб вийти з метро, нам треба тікет. У нас один тікет, двоє людей. І Оля видає геніальну ідею. Каже: ми можемо зробити це швидко. Це разом. В ітозі це ще не навчило. Я навчився трошки цього ще в київському метро, якщо подивитися, що ніхто в цей момент не дивиться. А там якраз цей чувак, який відповідає за безпеку. Ну, він відволікся на якогось другого чувака. Я думаю, що йому розказував, що щось таке. В общем, Оля пробиває свій тікет, і я плотненько-плотненько з нею проходжу, і ми такі видихнули. І ми не думали, що на тому наші пригоди закінчилися. Ага. Починаємо йти кварталами дуже тісно-тісно, і буквально через 30 секунд попадаємо в квартал гетто. Обмальовані вулиці, куча чорних людей, куча наркоманів, і в нас починається шок. Ми йдемо по два рюкзаки, в мене під рукою дрон, бананки, ми тупо видно, що ми туристи, ми йдемо в районі, в якому грязно, по якому валяються періодично бомжі, наркомани, і періодично хтось пошептує «Do you want something?» Типу це є. Яким чудом ми приходимо правильно до місця, заходимо в хостел і просто хвилин 10 не можемо відійти. Потім гуглимо і дізнаємося, що криза в Греції, точніше в Афінах, досі не пройшла. І тут куча іммігрантів, і протести, розбиті шибки, це досі тут. Хостел навпаки дуже ок, дуже сподобався. І там доволі чисто, все новеньке, все гарно виглядає, доглянуто, прям супер круто. На відміну від того, що ми бачили до цього, прям просто топчик. Переборовши частково страх, загуглили місце більш-менш у Європі, не найближче до нашого хостелу. Попередньо спитали бармена, чи це безпечно. Він сказав, що в принципі інцидентів наче не було, але треба розуміти, що це інше місто, що є якісь певні проблеми в них, тобто треба себе вести обачно. Ми змінили маршрут, по якому ми йшли, змінили маршрут відмінний від того, який ми йшли до хостела, і пішли трошки іншими дорогами, в принципі, більш-менш нормально. Прийшли, сидимо зараз тут одні європейці, тут європейська кухня. Але все рівно, навіть ми йшли іншими дорогами, там якісь бомжі, наркомани, дуже грязно, воняє. Не всюди, звісно, проходимо якісь вулиці, участки. Так. Взагалі, це якийсь такий шок. Завтра в нас по плану, як мінімум, Пантеон називається. Є дуже крута смотрова площадка. Але прикол в тому, що нам потрібно ми не хочемо ходити затемна, і виходить, якщо ми хочемо захід сонця подивитися, не зрозуміло, як тоді безпечно добратися до місця призначення. Хоча цей же бармен казав, що в принципі вночі тут нікого нема на вулицях. Вулиці пусті, і кажуть, що доволі безпечно ходити. Ну, він не сказав доволі безпечно, він сказав, що вулиці пустіють. Він сказав фразу. І щось там ще. На цьому, в принципі, пригоди в Афінах у нас закінчилися. Надіюся, закінчилися, так. Будемо тримати вас в курсі.
сучасна сторона туризму. Ти приходиш в місце, яке відоме на весь світ, і отримуєш перший поверх туристів, за якими, в принципі, складно щось розбачити. Так, да, багато туристів, це ми ще прийшли доволі зранку, де більшість туристів ще спить. І думаю, їх дедалі буде ще більше і більше, це причому ще не туристичний сезон. І, в общем, багато-багато людей. I remember talking and drinking what we could find, burning all those candles and staying up through the night. We make reservations for the places we know we never try, but then oh, we found some rich love. I remember feeling broke as a bottle of wine. I didn't move to the city to count on my pennies or worship the Hollywood sign. Just say, hey man, nice to meet you, this should take everyone last time. And I know, cause I found some fake love. Broke as a bottle of wine, but drink with you all damn night. Not trying to trade up. If we don't find money, then what we got, honey, is just enough. We got some rich love.